вітаю усіх. Сьогодні в нас черговий випуск передачі «Центральна вісь». В гостях у мене знову Марія Воробець, просвітлена. Вітаю тебе. Доброго дня, Анатолій. І Вікторія, студія ТБ7. Рада знову бачити з вами вас. Так. Якщо ви дивитеся нас вперше, то нагадаю, що просвітлена людина – це та людина, яка має поєднання із Всесвітом, поєднання повністю з Абсолютом. Тому такій людині доступна інформація з будь-яких вимірів, з будь-яких рівнів прийняття і сприйняття, і пізнання. Сьогодні ми розглянемо ваші коментарі, але спочатку поставте вподобайку, підпишіться на канал та поширюйте це відео у соціальних мережах і поза ними. Розпочнемо ми з такого коментаря нашого і нової дописувачки Влади Яткевич. Вона пише: «Дякую вам, дуже легко і світло розповідаєте про важкі і темні речі. Шкода, що так мало людей, які вас дивляться, а ще менше, які розуміють. Чому їх так мало? Що так глобально гальмує розвиток свідомості? Чи це вплив Калі-Юги? І чи це можна так припустити? Надто багато бачимо нелюдського в нашій цивілізації, починаючи з канібалізму і закінчуючи свідомим нищенням усього живого на землі. Дякую вам, пані Марія та пане Анатолію». Ми бачимо такий гарний у нас коментар, от взагалі. І це питання давно потребувало якби такого роз'яснення, чого настільки мало людей дивиться. Наш світ взагалі-то він влаштований дуже цікавим, як така комп'ютерна гра. І ця комп'ютерна гра настільки захоплює людей, що люди воліють будь-що робити, тільки би не займатися серйозними речами. Вони там їдять, п'ють, розмножуються, от, а до цього якось у них не доходить часу, не вистачає. Так. Насправді так, це так і є, тому що людина живе ілюзією по причині того, що вона, ну, тут існує така колективна свідомість, і, тобто програма, котра якби управляється. Управляється ким? Це вже інше питання. Воно якби таке сприйняття людини налагоджується на зовнішній світ, який якби, ну, в якому вкладені там поняття різні, закони, які очевидно, як ми бачимо, не відповідають дійсності, не відповідають законам істини, не відповідають законам Всесвіту. І тому якби ці закони – це таке співвідношення. Людина, яка є природа, яка є все, і, тобто сутність, яка є все, і людина, яка є гравець оцієї комп'ютерної гри. Що вибираємо? Ми вибираємо свою істинну природу, чи вибираємо програму, в якій ми не орієнтуємося апріорі, тому що не можемо вловити всієї програми відразу, тому що вона дуже багато законна, а суть одна, наша суть одна, і вона єдина, і вона, і от наша суть – це істина, і тільки оця суть дозволяє нам заглянути у всі якби віконця Всесвіту, всі виміри. Тобто то, що ми є основою всього. Ми починаємо цю гру, а не гра нас робить кимось. Тому якби є різниця між суттю і особистістю. Розумієте? Ну, навіть слово українське «особа», воно відповідає суті. У нас навіть немає, до чого от, найбільше висвітлює духовність нашої мови, це саме слово «особа». Це «вісь», «особа», «основа», це «ос», «вісь». А у російській мові «лічність», «личина», «маска», «лик». Розумієте? І тут людина одягає маску, в неї в російській мові лічність, а це якраз відповідає от тому, що зараз розуміють українською мовою під особою. Хоча саме особа слово, якраз як українська, як духовна мова, вона повністю висвітлює істину нашої суті, тобто нашу вість, наш центр.
Це центральне якби, положення у Всесвіті. Я творю Всесвіт, а не Всесвіт робить мене. Як ту лічність, як лік, як маску. Ось. І тому про ці розмови, вони якби не те, що вони не усвідомлюються людьми, котрі якраз є цим ликом, які наділи на себе маску і грають роль. Вони вже забули абсолютно повністю про все, що являється ними самими. І тому, але оці передачі наші, слід наголосити, що вони переглядаються набагато більше. Перегляди відмотуються, не знаю, якою програмою. Ну, не те, що не знаю. Там програма YouTube має свої там закони, свої основи, там привілеї. Ну, тобто, те все, що ну, сама бачила, один раз було на 200 відразу перемотано за один день назад переглядів. Потім це от такі факти. А от нещодавно останню чи передостанню передачу, то там ну, на 50, по-моєму, відразу так от перемахнуто. Тобто не зацікавлені YouTube в таких темах, не зацікавлені в таких передачах. А ваша на це реакція, якщо ви хочете пізнати, що таке духовність, що таке ви є насправді, то ваша реакція повинна бути відповідною до цієї вібрації. Якщо ви хочете, щоб ця інформація була розповсюджена, ставте лайки, розповсюджуйте, де можете. Це також дуже велика допомога нашому каналу. Хотілося б додати, що тему підтримки, от чого ця передача менше розповсюджується, ніж інші, там, от, наприклад, хтось там сфоткав себе в голому вигляді і мільйон лайків одразу набралося все. І чого таке от воно більше набирає? Тому що це більше резонує зараз з сучасними людьми. Мені на днях трапилась там така книга Ошо «Дисципліна трансцендентності» називається. І в томі четвертому, в розділі десятому він пояснює, чому кожен, хто хоче займатися медитацією або слухати лекції, повинен за це платити. Ну і він тут розглядає, якби що ви ж за кіно йдете, платите, ви це розумієте. Ви там хочете собі якийсь там прилад купити, ви за це платите. Ви там платите ще за багато чого весь час. І для вас це не викликає ніяких речей. А з Богом ви хочете це отримати все безкоштовно. І навіть, як він пише, враховуючи, що там ще й роздають безкоштовну їжу чи якісь ритуальні напої, наїдки. І ви хочете, щоб у вас це все було безкоштовно, тому що Бог же неплатний, Бог не визнає грошей. Він пояснює це таким чином, що гроші являються еквівалентом вашого труда, вашої ну, бажання знати це. І якщо ви дуже бажаєте, то, в принципі, ну, варто б витратити було. От, наприклад, білет в кіно коштує 150 гривень, середня зарплата в Україні 10 тисяч гривень. Ви, значить, витратили там кілька годин вашої праці, щоб заробити ці 150 гривень. І чогось ви можете кілька годин вашої праці, вашого заняття витрати на те, щоб сходити в кіно, а не те, щоб прослухати медитацію, ви вважаєте, що вона падать повинна з неба. Ну, так не буває. Безкоштовний, ви знаєте, тільки сир у мишоловці завжди. І якщо ви хочете щось бачити і щось слухати, то за це потрібно платити гроші. Я цей, ну, частину цю главу цього трактату розміщу там десь чи на Фейсбуці, чи то, можливо, у описі до даного відео, на нього дам посилання. Ну і там розказується ще таке. Я колись, скажімо, коли навчався у духовній школі, то я хотів, щоб ну, знати щось і вміти. То, в принципі, я завжди сідав на першу парту і поближче до вчителя і намагався не запізнюватися, сприяти будь-яким там його ініціативам. Ми там кудись їздили, я сидів в перших рядах, фінансував ці експедиції дуже багато, зрештою, коли а ми були і на Кайласі, і на Тибеті були, і були в Сибіру, і на Байкалі. От розумієте, це, в принципі, вартує якихось грошей. Але я вважав, що це потрібно і намагався це зробити. І тому люди, я так розумію, не вважають, що це потрібно, тому що вони не готові витрачати щось, якісь робити надзусилля, щоб досягнути оцих, от, скажімо, знань. І там ще приводиться приклад з Гурджієвим, який мало того, що брав скажені гроші за зустрічі з собою, спільні медитації, він, крім того, ще й обзвонював своїх ну, цих от учнів десь там дуже рано вранці і говорив, що сьогодні треба прийти на
спільну медитацію. А ці учні, як правило, були всі ділові люди. Це зараз там є у нас тунеядці, як колись казали, чи ті люди, що ніхто ніде не працює. А раніше таких людей було дуже мало, то що треба було заробляти на хліб насущний. І, в принципі, вони повинні були зранку скоригувати свої плани, кинути там свою роботу, щоб потрапити до нього на лекцію, зрештою. Але коли вони приходили, то з'ясовувалося, що ця лекція перенесена. І так було кілька разів. І якщо перший раз у нього було там десь 500 учнів, то на останній раз у нього приходило 3-4 чоловіки. Це дійсно ті, хто бажає чогось осягнути і чогось досягнути. І таким чином, як би він казав, тепер я бачу, що це ті люди, які мають жагу до знань, то є, можу їм їх давати. Розумієте, да? Тож у нас більшість людей, яких от вони вважають, от що навіть в церкву цю ходять? То, що батюшка їм сказав, що оскільки вони тут вже прийшли, дали десятину там і сповідувались там кілька разів, принесли дитину на причастя, то все, це означає в них, що вони вже з Богом на нозі одній і робити нічого не потрібно. Насправді, духовний розвиток – це дуже складний шлях, і якщо ви хочете тут досягти результатів, а це є сенсом життя кожної людини згодом, кожної сутності тут, то тут прикласти не просто зусилля потрібно, не просто так, як прийшов до лікаря, лікуйте мене, я прийшов, у мене 10 хвилин є, давайте, полікуйте швидше. Ви повинні тут витрачати значний час вашого життя, бо це надзнання, це суперзнання, це взагалі. Але чогось цього ніхто не робить, а на духовний розвиток залишається у них якісь там остаточні часи чи хвилини, коли вже все зроблено, поїдено, попито, там сексом позанімався, ну тепер давайте вже послухаємо щось там таке духовне, можливо, воно мені згодиться колись. Ну, як ви до нього відноситесь, так і воно до вас відноситься. Як ви його хочете сприйняти, так воно і хоче вам зайти. Тут же все очевидно, як для мене. Тільки ну, так. Я думаю, тільки що так. І для вас це очевидно. От мені кажуть, що я вже тут просвітився, я вже такий духовний, що мені нема куди діватися. Я говорю, слухай, ну я якось, ну, наче більше тебе знаю в багато разів, але я не просвітився і не духовний. Я тільки начало там якусь сходинку зробив, і мені йти ще кудись. А ти вже тут учнів набираєш, ще щось. І вони на мене дуже ображаються взагалі, що я їм таке говорю. А якби я навпаки сказав, що я тобі роблю по святу 33-го градуса, і тепер ти вже можеш абсолютно писати листи. Так. І говорить по телефону з ним, він би зразу зрадів і взяв би, і це діло фінансував. Люди не люблять ще правди. Але маємо те, що маємо, і, скажімо, підтримують якраз оці школи, так звані, у лапках, які оце видають оці сертифікати, які навчають там, ну, якісь магії, і вони отримують гроші, вони будують ашрами, а поки що, як ми бачимо, ну, у нас тут фінансування незначне. Я, в принципі, міг би звіт зробити, скільки грошей надійшло за місяць. За місяць там надходить буквально 1000-1500, там, ну 3000 гривень, так? Ну, як зазвичай. Ну, як ви розумієте, за такі гроші, ну, скажімо, ну, щось побудувати поки що важко. Тому ми шукаємо якісь інші джерела фінансування, можливо, комусь із олігархів зайде в голову, що потрібно цей напрямок розвивати. А поки що маємо те, що маємо. І сподіваємося тільки на вас, наших глядачів, які поширюють наші ці передачі серед своїх друзів, якось хоч трохи вникають у їхню суть. Дякую. Так, дякую. Гарно ти дійсно навів гарні слова Ошо. І варто згадати такого майстра Гуджиєва, але я вам скажу, що Анатолій Коноваленко, він також майстер енергії і вібрації, так що не будьте такий скромний. Ось, і ясновидячі таких є, яких не те, що мало, яких практично ще поки що не зустрічала. От і зустріла Анатолія Коноваленка, як дійсно ясновидячу людину, яка орієнтується в просторі не тільки матеріальному, але й в тонких світах. І тому варто до його слів прислухатись. Інакше воно не працює. Працює тільки взаємообмін. Тобто взаємообмін. От у нас є така Світлана Васильівна, котра розповсюджує наші передачі всюди. На всі передачі дивиться. У нас такий Євген, Женя Шепель, який розповсюджує вже давно наші передачі. І такі люди є, Тетяна, отже, є такі люди, вони дійсно роблять свою справу, вони от нам допомагають, таким навіть чином, розумієте? І тому
Але для того, щоб у вас спрацювало спрацювала оця внутрішня ваша робота над собою, ну і цей енергообмін, який йде з наших передач, то зрозуміло, що працювати інше не буде, якщо ви не будете вдячні в будь-який спосіб. Тут є ще такі слова, можна Оша привести, що ви не хочете платити грошей, да, хтось інший повинен пожертвувати за вас. Але чому хтось інший повинен жертвувати за вас? Ви будете медитувати, а хтось інший пожертвує за вас. Чому? Якщо ви хочете медитувати, ви платите за це. Якщо ви дійсно хочете медитувати, ви будете готові заплатити за це. Будьте готові. А в цьому не повинно бути ніякої затримки. Якщо у вас немає грошей, ідіть і заробіть їх. Якщо не, це абсолютно неможливо, тоді приходьте і працюйте в ашрамі і платіть таким чином. Трудіться, але не просіть прийти безкоштовно. Ви повинні показати, що ви щирі. Ви повинні показати, що ви тут не просто з цікавості. Як перевірити людину? Найпростіший спосіб – це гроші, тому що найбільша жадібність – це гроші. Тобто, ну, він був, ясно, що майстром, я маю на увазі, Ошо. І йому багато грошей платили. Ми якось в одній з передач згадували, його можете подивитися там. Ну, в нього там було трохи дещо видно голодне дитинство, і воно якби відбиток наклало на те, що він так, там кучу так, мав. Дуже багато брав. Так, і витрачав їх. Але згодом, ну я вам скажу, що в принципі ну, якась підтримка все-таки повинна бути, і дійсно не тільки грошами, а можливо якимось трудом, поширенням цих передач наших і залученням. Ми не кажемо, щоб там хтось йшов кудись і проповідував, тому що якщо ви будете це нав'язливо робити, то це викличе тільки відторгнення. Тут просто ну, треба прийняти якийсь час, думати, як з ким поговорити, як кому показати, як кого поставити. Тому що якщо ви будете з порога казати, я тобі поведу до абсолюта, то тобі скажуть, іди от туди, куди, ну, ти знаєш, куди нас зазвичай посилають. От. Наступне запитання у нас від Наталки Полтавки. Щиро дякую вам за ваші передачі. По можливості, будь ласка, розкажіть більше про освітлення. Завдяки вашим передачам я зрозуміла, що це те, що зі мною відбулося 3 роки тому, на досить короткий час. 30-40 хвилин. Неочікувано і незбагненно, але дуже приємно. У мене є свідок, моя дочка. Вона тоді не могла від мене відійти. Мама була така щаслива. 2 роки тому я була на фестивалі йоги під Одесою. Там Катя Чилі співала мантри. Одного разу я йшла до моря, а Катя з сином мені назустріч. Я побачила її осяйну таким світлом ясним. Вона йшла так спокійно і гармонійно, що я була вражена. А в останній день на фестивалі вистрілась черга величезна до освітленого буддиста родом з України. То його світло було менше, ніж у Каті Чилі. Та її ніхто освітленою не називав. Що означає тимчасове освітлення, тобто на короткий час? Мабуть, ти, Марія, скажи. Спочатку потрошки. Значить, ну тут є, якщо стосується все Каті Чилі, там, ну, якби прочитала це запитання і подивилася на якісь 2 останні інтерв'ю. Що можна сказати? Ну, по-перше, Наталка, у вас є таке натхнення внутрішнє, ви займаєтесь йогою, ви зовсім якби людина сприйнятливіша. Отже, ви бачите якісь там вже інколи тонкі, ну, значить, більше якби у вас проявляється інколи яснобачення, тобто ауру людини. Ну, це працює, коли людина в дуже такому піднятому настрої часто. Ну, в ясновидящих людей це постійно працює, а от у, скажімо, людей натхненних, які відкриваються світу, які радіють життю, це виповнення. Щодо Каті Чилі, в неї дуже добре працює, як ми знаємо, чакра Вішудха, це горлова чакра. Вона піднімає вібрацію людини під час співу, і під час співу і саме вона, ця жінка, вона вібрує і заходить в такі стани як медитативні, і ці медитативні стани дозволяють їй не тільки ставати в прийнятті, в єдності там із високими вібраціями, а ще й контактувати з високовібраційними тонкоматеріальними світами. І ці тонкоматеріальні, ну, якби плазма така, плазмоїдні світи, вони якби підсилюють її енергію. Чи під час співу, чи під час натхнення. Ну, і
Звичайно, що в цей час і на вищому я контакт, і ну, якби єдність з світом. Так що це нормально. Інша справа, на короткий час це не є якби освітлення. Освітлення слово це просто це прояснення, так у вас. Це є просто такі, інколи бувають миттєві прояснення, людина розуміє щось більше, а потім дивується, чому вона так це зрозуміла, звідки це взялось. Оце ви це маєте на увазі. Так само і вібрацію побачити, і світло побачити. Це якби такі миттєві стани. Але просвітлення – це зовсім інше. Це нічого не значить. Слово просвітлення люди сприймають як щось таке значиме і дуже ну, якби важливе. Воно насправді воно важливе, тому що ну, з позиції розуму, якщо розуміти, то воно потрібне. Але треба розуміти, що ми, коли приходимо до своєї основи, ми розуміємо, що ми нею завжди були, що ми нічим не являємося тільки своєю основою. Отже, цей дух, який живе в нас, ця основа наша, вона нас. Формує наше світобачення все. Лише сприйняття гравця, про яке ми говоримо, не дає нам чути цю основу. Просвітлення – це прихід до своєї основи, з якого ти більше не випадаєш. Ти в цьому житті як своя основа, тобто як цей абсолют. А ми є всі абсолютами. Ну, просто ми є оком абсолюта. В одній позиції, в другій, але в своїй основі ми абсолют всі. Без всякого там сумніву, без всяких там, тому що людина вивернута зі сторони суспільного розуму, десь ловить той абсолют з неба, там, десь ну, молиться комусь. Насправді ми молимося самі собі. Ну, ми звертаємося до себе, але до себе, до своєї основи, але через якийсь зовнішній світ. Нащо нам туди, через якийсь зовнішній світ, іти до себе, як ми вже тут. Як ми ніде не з'являємося, ніде ми не знаходимося, тільки в собі. Тільки наша увага десь там гуляє. А ми є тими, хто ми є. Тому це саме простіше, розумієте? То, що кажуть, що там просвітлена людина, це щось таке, ого, ні. Насправді, це найпростіша позиція, найбезпосередніша, найдурніша, можна сказати, тобто найнерозумніша, бо там розуму нема. Люди думають, що там якийсь розум працює. Ні, та він, звичайно, що формулює якісь слова там все, але це тут і зараз відбувається. Тобто, голова не наповнена цим всією інформацією. Просто коли ми про неї говоримо, випливає оце то, що ми про що ми говоримо, тому що ми знаходимося тут і зараз, і ми говоримо про це, і воно випливає само по собі. Але це не відбувається завдяки там переповненню, тобто начитуванню там якихось знань. Коли відбулось з Марією просвітлення, вона забула все. Все, що читала, там знала, все випало з голови. Просто стала абсолютна воля. Нічого не турбувало, ніякий зміст, ніякий сенс. Все було просто і ясно, легко і без всякого. І тут немає, не те, що немає значення, от саме ця аура світла, вона просто це також людина чіпається до чогось. Уявляючи, що там людина має світити чи не світити. Це знову ж таки якась ментальна установка. Це знову ж таки якийсь... Насправді людина, котра якби знаходиться в єдності, вона знаходиться поза цими всіма поняттями. А вони вже самі випливають чи не випливають, коли вона знаходиться тут і зараз. Тобто, ну, живе в цьому моменті. Ми живемо в цьому моменті. Ми, якщо це усвідомимо до кінця, до речі, цей Гуджиєв, він казав, що та лічність, вона живе брехнею і ілюзією. Тому що на неї насадили все, що там не оця лічина, ця маска. Вона живе тільки ілюзією і брехнею. Тому що в неї якісь закони і поняття, які не відповідають істині.
І вона живе тими законними поняттями, і та лічина і вмирає. І для... Тому і вмирає, тобто як людина. Тому що ці закони не відповідають законам Всесвіту. Коли вона звільняється від тих насаджених законів в матриці, тоді вона, їй не треба, а на що їй вмирати? Вона звільнена, вона, їй, ця програма на неї не діє, вона не працює. Вона працює тільки та от істина, яка вічна, яка легка, абсолютно безпосередня, чиста. І вона не мішає існувати, не заважає існувати. Колись була така передача, я дивився, про якихось... тварин, які відкидують майже весь тулуб, залишається тільки голова. А з'ясовується, із тої голови потім вона відновлюється повністю. Я забув, як ця тваринка називається, якийсь молюск. А вчені думали, навіщо він відкидує ту весь це тіло. Голова без серця навіть залишається, без серця навіть свого, без нічого. І вчені думали, навіщо вона таке це робить усе. І з'ясувалося для того, щоб позбутися паразитів. Вона відкидає себе в оцей весь свій тулуб, так. Щоб позбутися паразитів. І оце щось подібне. Подібне на нашу смерть. От, що люди, більшість людей помирають для того, щоб це цього позбутися, якби із новим зарядом, як в це багно влізти знову. І знову вони крутяться, тому що їм батьки. Якраз оцей перехід дозволяє трошки змінити от, ці якби, бактерії, оце все, багно. Це змінити на трохи краще, вищі вібраційні. Тобто людина вже буде не в таковному багні, а людина буде розуміти, хто вона є, сприймати це, по крайній мірі. І вже грати інші ролі. Якщо грати навіть, то грати ясніші ролі. То вже чіткіше людина буде усвідомлювати, що вона є, хто, що їй робити таким чином. Ну так, і ми в минулій передачі згадували ще, що роблять люди на тому душі, на тому світі, так би мовити, коли вони покидають тіло біологічне, то там вони якраз пропрацьовують певні речі, які найбільше їм тут заважали рухатись кудись, які найбільше їх гальмували. І для того, щоб уже в майбутніх тіленнях не повертатися до цього уроку. Тобто, скажімо, там вони з'ясували, то, що називається у християн чистилище, там, то якраз є це пропрацювання оцих речей. І скільки це займе, ну, у кожного воно по-різному займає. В кожного буває по-різному. Буває тисячу років на земний час. Буває. Так. Буває більше. І тому от нам доводиться пропрацьовувати там ці всі речі, для того, щоб тут потім вже було легше кудись рухатися. Але оскільки ми з вами вже усвідомлюємо зараз, хто ми, що ми, куди нам потрібно йти, то набагато легше уже ось цих станів виходити, коли щось чіпляє і тримає, і в них навіть не потрапляти, оскільки ви вже цей стан бачите і бачите, до чого він призводить. Це, як, скажімо, вас учать їздити, як на автомобілі, і ви знаєте, що якщо ви звернете на обочину, то машина перекинеться і зробить кілька сальто, і ви вже їдете так, щоб на ту обочину там не виштовхувало вас, розумієте? Отак точно і в духовному розвитку, і в духовному житті. Все воно влаштоване єдине. Як казали, що вверху, то і внизу, що внизу, то і наверху. Зараз ми перейдемо до наступного запитання нашого постійного дописувача Віктора Юрченка, який тут сам з собою поговорив у коментарях, написав він: «Можливо лише знати, що можливо все, будь-яке трактування суперечить і підтверджує». Потім сам собі відповів: «Будь-яке трактування суперечить і підтверджує, що можливо все, чи будь-яке трактування суперечить, чи і підтверджує будь-яке трактування». Щось таке він написав. Тобто аж три коментарі у нього на це пішло, глибоке поняття. Ну, хочеться сказати, якби, ну тут оцей коментар свідчить якраз, що людина не визначилась, куди їй рухатись. Вона, на мій погляд, стоїть на місці і таким чином виправдовує це, що можна нічого не робити. Якщо все однаково, якщо, скажімо, і Бог, і чорт рухаються в одному напрямку, щоби штовхнуть нас в одне місце, то можемо нічого не робити, і все одно ми потрапимо туди, куди потрапляють, зрештою, усі
духовні шукачі чи не шукачі, ми потрапимо до абсолюта. Так, в принципі, це вірне твердження, але зрештою можна тут навчатися безкінечно, але не зробити останнього кроку і залишитися у цій же позиції. Так що, Вікторе, я би сказав, це була така там штука, називається «Євангеліє від Діонісія». Вона там, хтось її написав, якась людина, ви можете знайти її в інтернеті, він там казав такі слова, ну приблизно, я так зараз не пам'ятаю до кінця, що ви вже кудись рухаєтесь або в добру сторону, або в погану, або в якусь. Бо якщо ви стоїте на місці, то ви як броунівське рухо, то в цих, ну, у газах чи що, воно нікуди не йде. І ви не дійдете не до Бога, не від Бога. Ви будете тут вічно стояти на цьому самому місці, начебто рухаючи трошечки вперед і трошки назад, трошки вперед, трошки назад. І таким чином нічого нового ви не досягнете, нічого нового не усвідомите. Якщо ви вже хочете іти темним шляхом, то обирайте темне, робіть ритуали там, ріжте там курочок, петухів там, ходіть на Лису Гору. Це теж якийсь дає поштовх до розвитку, ніж отак от сидіти і говорити, що нічого робити не треба, що сіли ночі, сіла дня, все одна єрунда, як то кажуть, да? Ну, вона то одна, в принципі, але ж ви не пробували не того, не іншого, а говорите це ще якось слів. Ну, поспробуйте кудись піти, або до ночі, або до дня вже. Це мій такий погляд. Що скажеш з цього приводу, Марія? Так, так, гарно, ти правильно це пояснюєш в плані. Дійсно, розум плутає людину, такий розум поверхневий, він то узгоджує якісь певні знання, то суперечить їм, то узгоджується, виходить така качеля, насправді, це дійсно так, воно туди-туди кидає. І тому розум часто такий, ну якби таке сприйняття, вірніше, воно плутає людину і не дає їй основатися, сцентруватися. Тому що коли людина в центрі, вона не буде суперечити ніяким, вона просто буде бачити, що це так, що це є так, а цього не існує. І все. І тут не треба нічого ні пояснювати, мається на увазі з позиції, так як він написав, це Юрченко, що заперечувати чи стверджувати. Тут нічого не треба в цьому плані робити. Тут зразу відбувається розуміння того, що є правдою, а що є неправдою. Тут це тільки розум плутає, его, вірніше, плутає людину, тягне до якихось заперечень, якихось істин, а потім до їх виправдовувань. Це розум з вами таке робить. Ну, тобто ваша та сторона розуму, яка цього шукає, яка плутається в цьому. Це є качелі такі ментальні. Ну взагалі-то наш розум виправдовує будь-що. От ви коли щось робите... Его, так. Его, розум, так. То є частина розуму, так. Так. От взагалі, я хочу це сказати, на якому прикладі. Ну, у мене багато таких прикладів було, коли людина там зробила якийсь неблаговидний поступок, але вона хоче себе виправдати, що це якби їй щось наштовхнуло, що це її там найближчий партнер, хтось зрадив дружині, так? Як він це може собі пояснити? Вона зрадив, бо вона мені там, ну, щось там не то, чи сказала не то, чи подивилась не так, чи там десь була невідомо з ким. І я вирішив от зрадити, який я молодець. Але насправді це, якби, то, що дружина там зрадила, чи ви з дружині зрадили, це ваша тільки і ваша подія. І то, що хтось там щось зробив, це ніяке виправдання вам не дає на ваші вчинки. Але більшість людей сприймають так, що хтось змусив їх начебто це зробити. Ну так якщо вас хтось змушує це робити, то ви тоді хто? Ви, значить, не відповідаєте самі за себе? Ну вас щось змусило, якісь обставини там призвели. Ну які обставини? Чи ви, чи обставини? Ну, дивіться, самі вибирайте, на якому ви боці взагалі. Так, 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 так. Чи обставини вами керують? Чи ви обставинами, так? Ну, якщо не подобається світ, то створіть свій власний. Я там приводив крилаті слова. Так. Ну так, слід нагадати, що вам для того, щоб бути собою, потрібно лише усвідомлення того, прийняття того, що ви насправді не є тою личиною, тою грою, тим гравцем. Ось. І щоб відкинути це все, це не потребує, це, вірніше, потребує до такої внутрішньої роботи.
яка до якої спрямовують наші передачі, так скажемо. Ось. І насправді є багато цікавого в цьому шляху, і як пройти, і з ким можна познайомитись по цій дорозі, чи з чим. От. Хто починає працювати над цим, той, ну, як розумію, Катя Чилін, знову ж таки, згадаємо, також вже довго знаходиться на цьому шляху, також знаходиться в переході і саме в пізнанні себе. Тому, якби, звичайно, що мудра людина, вона йде з цієї дороги, по крайній мірі, от, і старається почути істину в собі, почути ясність цього світу, сприйняти її і сприйняти себе такою, як вона є, людина. Ось. Дякую. Ну, ще хотілося б все-таки повернутися до цих слів Віктора Юрченка, що там суперечить і підтверджує, Тобто їжа насичує і заставляє голодувати. Ну, це ваші такі, ну, якщо вже на більш простий рівень перевести. Машина вас везе і гальмує, так, да? Ну, в принципі, десь можна в цьому знайти навіть сенс якийсь, що якщо ви їздите автомобілем, то у вас там атрофуються якісь м'язи, які б відповідали за ходьбу чи за біг. Але разом з тим, коли ви хочете доїхати до якогось міста за великим відстанем, то, може, не варто ходити ногами, а варто сісти на автомобіль чи навіть на літак і долетіти туди за пару годин, ніж витратити на це все життя, щоб туди дійти і зрозуміти, що там все не те, що було. Хочеться нагадати, ці наші передачі також достатньо затратні. Платформа VMX, на якій ми робимо, коштує від $700 до $1200 ліцензія. Я вже не кажу про відеокамери, про мікрофони і про решту обладнання, яке потрібне для того, щоб був якісний звук, було якісне зображення. Якщо ми ставимо сюди якісь ілюстрації, то це взагалі займає дуже багато часу, тому що треба щось знайти його і вставити в монтажі. Ми вже зробили таких передач, мабуть, більше сотні, а то й 200. І навіть якщо взяти час, затрачений на самі чисто передачі, то це можна було б уже поїхати на відпочинок в Єгипет. Так, Анатолій, тут не про Єгипет мова, тут можна рік на Тенеріфі відпочивати. Так. Ні, насправді в кожного своя місія, але ділитися цими знаннями і вводити енергоінформацію саме такої структури, якщо так пояснювати, для розуму, то це не необхідно зараз. І це не є якась гра, маніпуляція чи популяризація себе. Отже, тому що от Анатолій говорить, що Марія просвітлена. І сказати, що це не так, це неправда. Розумієте? І вже, а ми не можемо говорити неправду. І тому він це говорить, ці слова. А я говорю такі слова, що Анатолій – це, ну, як свідомість Тото, Атланта. Тобто це людина, котра сприймає абсолютно все, ну, що говорить Марія. Таких слів, таких сприйняттів ще поки що, ну, якби не зустрічалося. Тобто в нього це все сидить, він це все сприймає. Розумієте? Тобто цю всю ясність, абсолют, це все, ну, сидить в ньому. Ну, це означає, що це означає? Це означає прямий зв'язок. Тому це важливо. Ця інформація важлива. Да, дякую, Марія, за такі слова, я аж почервонів увесь. А що Марії треба в цей час? Яка реакція? Ніяк. Ой, дякую за те, що ми з тобою взаємодіємо. Як одна людина сказала, треба було вам зустрітися, щоб щось пояснювати. Бо якось так, що не. Якщо б було це з іншими людьми, то так би не виходило чітко. Але проблема не в грошах, навіть Ошо про це казав, що проблема не в грошах, а проблема в жадібності. Чи ви відкидаєте трохи жадібності, і це тільки початок. І тому що медитація може статися тільки тоді, коли вся жадібність зникне. Невелика жадібність всередині вас, і медитація неможлива. Для жадного розуму немає медитації, медитація відбувається тільки в нежадібному розумі. Якщо у вас немає грошей, тоді працюйте, платіть своєю роботою, показуйте свою щирість. Тут якраз йде справа про щирість. Ну, тут, бачите, що воно як все працює, можна сказати. Коли людина саме через бажання розвинутись, пізнати, віддає
якби таку, так би мовити, свою матеріалізовану енергію в грошах, платить, так би мовити, гроші людині, котра її допомагає центруватись, усвідомити, тоді в неї, в самої тієї людини, відкривається потік для цих грошей. Можливість на неї спрямувати саме і поєднатися з цими егрегорами фінансовими. Коли людина не шкодує, не то, щоб тій людині дати гроші, а віддячитись тим, що вона пізнає. Розумієте, вона то пізнає, і вона чим більше, вона, по-перше, буде ясніше усвідомлювати матеріал, і таким чином, віддаючи саме фінансово, та, що ділиться, в неї будуть відкриватися, та, що ділиться нашими передачами, в неї буде одне відкриватися. Та, що заплатила, в неї збільшуватиметься саме фінансово. Розумієте, ситуація? Збільшуватиметься. Це отак працює. Тому що це перевірено всіма законами, це на практиці перевірено. Ну, я думаю, що багато хто бачив такі речі, що коли щось потрібне, то там Всесвіт це і посилає. А якщо вам потрібно розвиватися і ви цього прагнете, то Всесвіт дає вам для цього всі засоби, щоб ви могли це все отримати. Всі засоби, так. Тож, це от дійсно так працює, так. Тож, багатійте. Багатійте духовно і таким чином і матеріально. Ще от віршик якраз зачитаю маленький. Плерома називається. Повноту нічого не тривожить. Світом володіє повнота. Світ суцільно сонце ясне ложе. Нероздільна істина проста. Все в плеромі єдністю говіє. Огортає все світ повнота. Вічно розвертається подія, бо в єдиносутність поверта. Це якраз є закон Всесвіту. Так, от розгортається і повертається. Тобто, дякую тобі, Марія, за цей вірш, а нашим глядачам нагадаю, що ви дивитеся передачу «Центральна Вісь», ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив, і поширюйте це відео, і щасти усім нам разом. Всього найкращого.